бляха, баран, блин, спішив баран. Що? Волосся на пальцях було, не гарно було на відео видно, волосся на пальцях. Не було, блін, зарубився, блін, жопа, блін. Козир черва. Козир черва. Козир черва. 4 мені. 4. Тень, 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 тень. І ти, тень, тень. І козир. Скільки козирів? Козир черва. В мене бляха. Що, ні одної бляха? Я кожу. Шестерочний бляха. Я б'ю на... Блін, ти бачиш? Я б'ю на 9. Немає. На двоєчку. Так. Треба різко робити, тоді не буде видно, що там... То давай різко. Так, ну що? А зараз я піду ось так. 8. 8. На валет. А в мене ще є ось ця карта. Бляха. Капець, блін. Козир черва. А, це не мов би яйця зажарені, блін. Валетик, бляха. Валетик, бляха. Нема. Ти щось куриш, наверное, да? Не-не, я не курю. Таблеточки пить. Раніше курив, зараз я не курю. Бляха, муха, ну що ж, бляха. Ну а якщо ми сходимо сюди, походимо, бляха, муха, йолки-палки, ну мерзний. На король. А в нас король. Що, я баран чи що? Блін, я галімо граю, блін. 10. Король. Отбой. 7. Убив. Отбой. 7. Ну-ну. Шість на туз і я... Загруз. Нема? Загруз? Шість на туз і я загруз. 7? Угу. А і Б сиділи на трубі. Угу. Сім. 9. 7 на 9. 7 на 9. 6. 6? Угу. На туз. Угу. 6. 6. 6 на 8. Так, ну що? Все взяв? Дві карти? Да. Ти валет, дама, король, туз, ну блін, ти просто, блін. Десять. Валет. Тогда я не згадаю. Ага, дама. А оце? Нічия, але нічия буде... Тихо, почекай. Помилкова нічия, бо я під час гри брав 7 карт, в мене на руках було. Це нічия, але помилкова. Туз. Туз. Почекай. Що, давай переіграємо цю ігру? Да, от щось нехуя не виходить. Ти 7 карт взяв? Да, в мене було 7 карт.
і граємо все заново, 0-0. Був втомлений, блін, на роботі робив, блін, мозги не варить, вже нічого. Завтра знов на роботу? Навірно. Так. 3-4. 4. Козир Чирва. У мене одна коза. Куди? На 8. Так, бот. 6. 10. 6. Валет. А що, три карти береш? Ну. А що три? А скільки? Мені дві треба. Ну мені три, шість карт. Ти бачу, любиш такі, да. Сім. Любиш таке. Такі? Так. На шість. Не можеш? Не надо? Сім на дев'ять. Любиш трохи ці, да? Хрест любиш? Десь. Нема. Хрест любиш чи ні? Король? Нічого собі. Сім, король. Вісім. Угу. На вісім. Нема. Як я тебе, блядь, козирячки твої забираю, ні? Братіш, тузик. Валет. Забрав? Угу. Валет. Ні. Десь. На сім. Нема. Ході. Валет. Туз. Валет. Дев'ять. Отбой чи що? Давай. Дама. Куди? Валет козирь, два короля з козирним, тут козирний вісім. Угу. Ну ні, це було би позор, понімаєш? Бо в мене під час гри було сім козирей. І тако не виграти, це дійсно позор. Вже хоч вже якось. Вже ж хоч дотямив трохи.
Ну як, ну то мені повезло, ну то що я. Ладно. Ну сім козирей, ми в тебе тільки дев'ятка і десятка було, бо тебе більше нічого не було. Ну. Як? То любий з такими картами програє. Даже самий опитний. Козир Буба. Добре. Козырь Буба. Я перший хожу. Я хожу первый, бляха, муха. Ну що такое, бляха? А я? Девять. Тисяч. Нема. Дев'ять. На день. Сім. Нема. Арс! Арс! Валет. Нема. Десять. На шість. Туз. Я загруз. Козирів вообще нема. В цій грі мене теж, у мене 6 козирей в цій грі було.
Ця гра в мене бать теж перевага була. Ні, було б, типа, програти. Соромно було б програти, типа, якщо ну, хороша карта і програв, то це соромно. А як бачите, що в тебе була тільки дев'ятка, шістерка і вісьмерка, тебе більш козирей не було. Козир піка. Піка? А, поняв. Піка. Блях. Козир пік, козир піка. Давай, раз. Козир піка. Козир піка, я перший кажу. Козир піка. Уба! Іси моя. До пари. Сім. Іси. На вісім. Бой. Сім. На туз. Нема. Не надо карту? Дама моя. Віз. Дев'ятка? Бльоха. Вісім. Нема. Йоп твою. Вісім. Бляха, це бред якийсь. Валет. Валет. Ще лучше. Дама нема. Не на, мені не надо. Шість. Бляха, жопа, блін. Що так не везе? Нема. Шість на шість. Алет. Десять моя десятка. Без. Mm-hmm.
Почекай, почекай. Ну, давай. Бай. Дес. Бляха, жопа. Ну мені жопа, ти пойми. Просто мені жопа. Я не пам'ятаю карти, я не пам'ятаю. Ну мені жопа, понімаєш, мені жопа. Король, да. 10. Скільки? Що? Мені жопа. Блядь. Понімаєш, мені жопа. Чекай, ну дай не я подумаю. Дивись, можеш дивитись карти, які там. 10. Ну я інтуїтивно кажу, мені жопа, але хто його знає. Ну, але, блін, в тебе лучше пам'ять, в мене. У мене, блін, пам'ять як клоуна, блін. Ладно, король. Забирай. Забирай. Так, если так, ага. Девять. Девять. А козырь пика? Да. Король нема? Куди? О-о-о-о! Давай, куди? Реш. 10! А, то я вже під мостом. Ну то вже все. Куди? Ну то вже де дама козирна і туз козирна. Блін. Ну то 2-1. Я так і думав, що ти би то десяточку дав. А що я зробив? Такий в мене, блін. Дав би десятку Христову, коли побив би на даму. Потім. А хто його знає, можливо, я 5 би там дав. Десятку. Ні, ну так, да, це, конечно, 2-1. Рахунок. 2-1. 2-1. Ну що же делать? 2-1. Какой счет? Сколько там? 23 минуты? Граємо годину. Після години, бляха. Ну, бляха, як вечір прийде, блін, комарі як почнуть нападати, блін. То ще краще, ніж футбольні нападаючі, блін. Козир черва. Козир черва? Так. Хоба, козир, черва, бляха. Я. Ну и что сделаешь, если козы черва? Они бьются на вот эту штучку. 6 на король. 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 А на семерочку. Отбойчик. Отбойчик, отбойчик, отбойчик. Да, блядь, ті карти, блін, чого вони так кришаться? А я откуда знаю? Отбойчик, отбойчик, отбойчик. Та-ри-на-на-най-на-ни-най. Та-рай-ди-да-дай-да-да-ди-да. Нема? Та-рай-ди-да-дай-ди-да-дай. Та-рай-ди-да-дай-да-ди-да.
та-рай-на-на-ні-на-ну-най. Таран-пам-парі-рам-ту-рай-рі. Тара-тара-рі-ті-рі-рі. Тра-ра-ти-рі-тра-га-рай-рі. Ти забрав? Да, тарі. Тож я відбивався. Ти походив вальтом Христовим. Я його забрав. А, да? Да. Нихуя. 8 на король. Нема. Я хожу. 8. Дама. Бой. Понятно, що отбой, блядь. 7. Чудово. 7 на 6? Да. Нема. Я тебя шо, так трахну? Трахну в тебя шестерочкой. 6? Туз. 10. 10. Куди? Бат. Бат. Бат Элькадури. 10. Падель Элькадури, ходи. 10 моє. Давай, давай. Давай, давай, зажигай свої похороні. Вісім, дев'ять. Давай, падла, блядь. Зажигай. Зажигай, блядь, фонарі, блядь. Скотина. 9, нема. Ходи, мраз. Ходи. Падла. Падаль Элькадури. Ходи. Вале. Вале, да? Угу. Вале, ми, давай. Вале. Заебал, падла сюда. Валет. Мон. Ходи. Падали кадури. Дама. Ну хорош парень. Висим, блядь. Хорош парниша. Шалить мне здесь. Туз. Десять. Валет. Десять. Туз. Туз. 10. Валет. Дев'ять. Валет. Валет. А що це за хуйня? Чому мене треба тут, блядь, це? Я відбився. Ну то я відбив, я розумію, що ти відбив. А чому мене три карти залишилось? Бо ти брав, я ти виходив, ти десятки брав, я там валет похожу, ти валет забираєш. Так, дивися, яка карта, сука. То що було? Король козирний, дама і туз козирний. Бачиш, ну, в житті по-всякому буває. Треба було, блядь. Та я не пам'ятаю, я в цій грі, ми цю ігру іграли, я, ну, мислительний процес такий був, що я не пам'ятаю, в кого скільки козирей було, я нічого не пам'ятаю. Просто я грав. Дивлюсь, хожу, десятку похожу там. Ти забрав десятку, походив. Потім я з дев'ятки походив, ти десяткою побив, я підкинув десятку пікову. Ще баба якась. Ти, блін, і там... Коротше, йдемо звідси, бо зараз стара буде. Та нічого не буде. Та не буде вона кричати. Вона от закриває двері. Граєш? Так. 3-1. Шишка. Шишка, шишка, я на передишку. Три-один. Де таку кофту Левіс взяв? А? Це фірмена Левіс? Вона робоча. Вона за кордон, але робоча. Бляха. Руки трясуться, як в алкоголі.
Козир Хреста. Я перший кажу. Козир Хреста. Один. Так, бляха. 7. 9. 7. Валет. 9. 7. 9. Блин, жопа. 6. 7, блядь. Бой. Дамы. Отбой. Не надо карту. Висим. Девять. Десять. Валет. Козир що? Козир Хреста. Блять. 8. Нема. 10. Валет. Нема. А, мені ж не надо, що я. 10. Угу. Моя. Прийняв? Да. 7. На туз. Нема. Ходи. 8. Дама. Отбой. 6. 6. На 10. Блять, нахуй воно мені надо. Валет. Отбой. Отбой? Отбой. А ти береш карту? Чи що? Що, в мене 6 карт. А, ні, 5. Десь. Куди? У мене, дивись. Чекай. 9 дама туз. Почекай, король. Та тут без варіантів. 9 дама туз. Щось не йде. 4-1. Да, ну, сьогодні мій день, подумаєш. Не завжди він буває мій. Ну. 4-1. Блять, вони лущаться.
Козир, Буба. Черва. Черва? Да. Хай буде черва. 4-1. Куда? 4-1 я хожу. 7. 9. Козир черва на семерочный. А он так, бляха, а? Ну. Я ведь бляха. Це жестоко, блин, я забрал. Десять. И ще лучше. На 9. Шість. Дама. Бери. Мені не треба. Не треба? Ні. На 8. 8. Чудово, мені. Валет. Нема? Ой-ой-ой, оце хороша. Це здорово, понимаєш, брат? Це здорово просто. 9. Дама. 9. Так, це нехай 8. Нема? Бери. Ой, бля, надо, хуйня. 6 валет, нема. Туз. Король. Туз. 8. Валет. Ну. Валет. Нехай буде меч. Туз. Чё, бля? 6-7. Шо, є? Давай. 7 козы. Ну добре, на 10. Нема? А я тобі, сука, зроблю, блядь. Козир що? Чірв, да? Так що ти там любиш, блядь? Ти любиш? Так я любиш, ні? На 6. Нема. Не надо карту? Ні, у мене 6 карт. Бляха! Що таке? 7. 10. Отбой. Ну що, погнали? Туз? На король. Моє. А ти валет козирний, дама козирного сталася? Знаю. Почекай, зараз щось. Валет. На туз. Туз.
Бляха. Що таке? Та я нічого не зроблю. Що, що я зроблю? Ну, король. Нема. Тебе. Валетку зимний, да, дві карти валетки. У мене одна карта. Ну, тут той козир там, що я? Куди? Чотири два. Баран, треба було, як ти з ту запаху див. А ні, тут яка разниця, ти мені би її підкинув, би ще туза. Це таке діло. 4-2, в общем. 4-2. Та скільки козирок багато було? Та в мене козирі були, але просто ти ходив, там походиш з піки, а в мене піки немає. А козирі, на козир бити шкода. І в мене виходило, щоб новий ход зробити, я мусив на козир. Бачу, в мене на початку гри дев'ятка і валет козирний уйшов. Бо не було на що бити. І гра така, ну що ти зробиш? Що треба? Типа війна, типа йде, кожен воює як вміє. Є фізична війна, є ігрушечна війна. Ігрова. Ну. Козир-буба. Козир-буба. Ти перший ходиш, я програв. Я програв. Козир-буба, ти приблуда? Козир-буба, я 8, я б'ю на валет. Мені похід, я б'ю валет. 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 6. Нема. Раз, козир пішла, одна, да? Одна ушла вже. Одна уже ушла. Один ушел через капкан, другой пішов. Шість. Моя. Ще дві шестерки. Король, мій король. Дев'ять. Шість. Король. Шість. На сім. Шість. На туз. Сім. Моє. Хорош, да, так? Да. Козир буба? Угу. Дама. Шість. На сім. Дама. На король. Дама. На вісь. Король. На дев'ять. Нема. Отбой? Да. І що, козир, буба? Угу. Шість валет. Шість. Ну я. Шість шістьок. Один ушел через капа. Валет. Шість. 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 Нема. Надо карту. Да. Бери. Одно. Один ушел через капкан. Огонь.
Козир що? Буба. Та що, валет твій, дама твоя, 20. 4-3. Який счет общий? В цій грі? Так. 4-3 я виграю. Ага. А що козир? Козир? Хай буде... піка. Козир піка. Так. Ти ходиш, я програв. Я в курсі. На туз. Нема. Один ушов через капка. Шість. Валет. Шість. Туз. Валет. Валет, блин. Дама моя. Вісім. Туз. На 10. Козир. Піка. Ну. Дама. На король. Король. Дама. По двоє. Надо карту? Да, да. Один ушел через капкан. Завел тебя в сон. Вісім. Валет. Вісім. Десять. Валет. Вісім. Десять. Нема. Дама. Сім туз. Плюс шість. П'ять, шість, сука. Нехай десять, бля. Валет. Король козирний. Ну то все, ти що виграти? 4-4 я зрівняв. Що, граємо ще чи все? Ну давай, ще час не вийшов, тож домовлялись годину. Давай. Ну давай, в цій грі на побідітеля, хто виграє, той, той виграє. Так, давай. 4-4. Бляха, ті комарі. Козир черва, да. Так буде черва.
один ушел через кота. Блаже п'яний, ледве на ногах стоїть. Йоп твою мать, бля. Пішов он до. Це такі футболісти, блін, як я не знаю, що. Ледве на ногах. Серйозно, подивися, блін, на те все. І потім думаєш, на що в ту восьму школу йти? Чекай, це не Блажик чи Блажик? Козир Черва? Давай, Козир Черва. Куди я? А ні, Блажик, дивись, він ледве нам йшов. Я програв, куди? Козир Черва. 7 на 8. 8 на валет. Нема. Король. Ну, ходи. Дивіть. Король. Нема. Не надо карту? Mm. 6-9. 6-9. 10. Туз. 10. 9. Нема. Це лишні карти, йобані. Карт Черва, да? Угу. Сім вісім. Бой. Десять. На даму. 10 козерна. На туз.
ним. На 10. Нема. Через капкан. Бляха, я програв, блін, це валет і король козирний, я нічого не зроблю. Чого? Що зробиш? А що, що я зроблю? Куди давай? Комарі доїдають. Я нічого не зроблю. Взагалі нічого не зроблю. Я да. Там валет. Валет. Ну. Є? Давай. Та я просто не знаю, скільки в тебе карт. По одній не ошибайся, брат. Давай, ходи. Давай. Козир. Моя. Шість козир. Шість козир. Валет. Отбой. Три карти. Так. З тебе... Що там в тебе? Те, дама козирна і король козирний в тебе є. А скільки карт, я не знаю, скільки в тебе карт. Дама, я б'ю на 10. Туз. Все, я програв. Туз Христовий. П'ять-чотири. А ти скільки? 3-4-1 вигравав? Так, сьогодні я переміг, але переміг з трудом, як говорять.